Будівельна компанія «Моноліт Груп» представляє новий житловий комплекс «Західний», що будується у мальовничому куточку на межі міста Вінниця. Всього в 2 кілометрах від західного автовокзалу, що на Барському шосе, в кількох хвилинах на авто від вулиці Келицька, чарівні озера та екологічно чистий район. Все це і не тільки переваги житлового комплексу «Західний». Запроєктована розвинена інфраструктура включає 2 центри дозвілля та розвитку дітей, спортивні та дитячі майданчики, супермаркет, магазини, аптеку, банк, кафе, салон краси, медичний та спортивний центри, 185 паркомісць, велопрокат. Поруч із ЖК «Західний» торгівельні комплекси «Метро» та «Епіцентр», ринки «Вишенька» та «Західний». В радіусі доступності розташовані 34, 35 та 18 школи. Подвір'я та території навколо дитячих центрів захищені від проїзду та парковки автомобілів. Паркомісця розміщені із зовнішньої сторони забудови, що робить житловий комплекс безпечним, а дворовий простір тихим і чистим. Якість будинків у поєднанні з сучасним дизайном робить житловий комплекс «Західний» престижним та привабливим. Завітайте до нашого офісу на проспекті Юності, 18. Офісні приміщення Дастору, 6-й поверх. Кімната 602, 603 та 604.